Стало відомо про загиблих в результаті повені людей у тимчасово окупованих Олешках, що на Херсонщині. Про це Суспільному повідомив міський голова Євген Рищук. За його словами, точно відомо про загиблого чоловіка. Ще двох привезли до лікарні. Євген Рищук каже, багато людей, прикутих до ліжка, були без ноги. Звісно, такі люди не можуть врятуватись самі. Зазначимо, після Підриву окупантами Каховської ГЕС та стрімкому затопленню міста окупанти не рятували людей. За словами Рищука, російські військові лише надвечір, 7 червня, почали евакуйовувати людей з дахів. Тож, вочевидь, загиблих може бути більше.